Вітаю! Ми знаходимось на уроці з алгебри за темою розв'язування задач на застосування формул Вієта. Це алгебра, алгебра, алгебра. У королева математики. Рене, Декарт, Паскаль та П'єр Ферма. Уроки по тебе, де тебе практика. Сестрички, братико, заліте на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. І перш ніж почати розв'язувати, давайте повторимо основні поняття. Отже, питання номер один. Що таке квадратне рівняння? Квадратним рівнянням називають рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де a, b і c – деякі числові коефіцієнти. Причому коефіцієнт a обов'язково не нульовий. Теорема Вієта. Ця теорема каже про те, що якщо числа x1 та x2 є коренями квадратного рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, то сума x1 плюс x2 дорівнює значенню мінус b поділеному на a, а добуток x1 помножити на x2 становить c поділене на a. Теорема Вієта для зведеного квадратного рівняння. Ця теорема трошечки відрізняється від попередньої. Чому? Зведене квадратне рівняння має старший коефіцієнт рівний одиниці. І з цього випливає, що формули дещо спрощуються. Тобто сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює мінус b, а їх добуток дорівнює c. Теорема обернена до теореми Вієта. Така теорема каже про те, що якщо деякі числа А і Б є такими, що їх сума складає деяке значення мінус М, а добуток деяке значення W, то числа А і Б є коренями квадратного рівняння вигляду х квадрат плюс МХ плюс W дорівнює нулю. На цьому ми повторили всі потрібні нам поняття і приступимо до розв'язування задач. Отже, задача перша. Виглядає вона так. Число мінус 1 шоста є коренем рівняння 3х квадрат додати mx додати 2 дорівнює нулю. Знайти значення m і другий корінь рівняння. Отже, маємо рівняння 3х квадрат плюс mx плюс 2 дорівнює нулю. Мінус 1 шоста корінь. Тоді, якщо пригадати, що коренем рівняння називають число, при підстановці якого замість змінної рівність перетворюється на правильну числову, то давайте замість х підставимо мінус 1 шосту. 3 помножити на мінус 1 шосту у квадраті, додати m помножити на мінус 1 шосту, додати 2, дорівнює нулю. Спростимо наш вираз. В лівій частині матимемо 3 помножити на 1/36, додати мінус 1/6 m, додати 2. Якщо виконати деякі арифметичні перетворення, цей вираз можна переписати наступним чином. 3/36 відняти m поділити на 6, додати 2/1. Зведемо усі дроби до спільного знаменника. Для цього помножимо другий дріб у чисельнику і знаменнику на 6, а третій
на 36. Отримаємо 3 відняти 6m, додати 72, поділити на 36. Або 75 мінус 6m поділити на 36. Оскільки цей вираз є лівою частиною нашого рівняння після підстановки мінус 1/6 замість змінної, то, відповідно, отриманий дріб дорівнює нулю. Звідси, якщо цей дріб дорівнює нулю, то і його чисельник має дорівнювати нулю. А це значить, що 75 мінус 6m є нулем. Звідси 6m дорівнює 75, а отже m становить 75/6. Або після скорочення чисельника і знаменника на трійку 25/2. Отже, наше рівняння має вигляд 3х квадрат додати 25/2х, додати 2, дорівнює нулю. Все, що залишилось, знайти другий корінь рівняння. За теоремою В'єта будемо мати, що сума коренів цього рівняння повинна відповідати значенню мінус b поділити на a. Тобто, за теоремою В'єта будемо мати перший корінь за умовою у нас мінус 1/6. Другий корінь ми шукаємо, тому позначимо його за х2. І це буде дорівнювати мінус 25/2 поділити на 3 або мінус 25/6. Звідси, якщо перенести мінус 1/6 з лівої частини рівності у праву, отримаємо х2 дорівнює мінус 25/6 додати 1/6. Мінус 24/6. Або після скорочення чисельника і знаменника дробу на 6 просто мінус 4. Відповідь. М дорівнює 25/2, х2 дорівнює 4. Задачу розв'язано. Перейдемо до наступної задачі. Вона виглядатиме таким чином. Корені рівняння х² мінус 25х плюс c дорівнює 0 відносяться як 2 до 3. Знайти корені та значення c. Отже, запишемо наше рівняння х² мінус 25х додати c дорівнює 0. Якщо корені відносяться як 2 до 3, можемо ввести коефіцієнт пропорційності. Тоді х1 позначимо як 2t, а х2 як 3t. Запишемо теорему В'єта. За теоремою В'єта сума х1 плюс х2 буде дорівнювати мінус 25 поділити на 1. Або ж просто 25. Добуток х1 помножити на х2 буде дорівнювати це. Підставивши значення х1 та х2, отримаємо
2t плюс 3t дорівнює 25. А 2t помножити на 3t дорівнює це 25. Звідси в першому рівнянні отримаємо, що 5t дорівнює 25, а в другому 6t квадрат дорівнює це. Тоді t буде дорівнювати 5. Підставивши це значення у друге рівняння, отримаємо 6 помножити на 5 у квадраті, або якщо обчислити, це буде 150. І це значення відповідає коефіцієнту c. Крім того, нам потрібно знайти самі корені рівняння. Оскільки величина t нам вже відома, то підставимо її у наші вирази. x1 дорівнює 2t, тобто 2 помножити на 5, і дорівнює 10. x2 – 3t, або 3 помножити на 5, що становить 15. Перевіримо, чи дійсно при отриманих значеннях це рівняння буде мати такі корені. Дискримінант тоді буде дорівнювати b квадрат або мінус 25 у квадраті, відняти 4, помножити на старший коефіцієнт 1 і на коефіцієнт c, який обчислено, і він дорівнює 150. 25 у квадраті становить 625. Відняти 4 помножити на 150 – це 600. Таким чином, дискримінант становить 25 і є додатним. А отже, дійсно, наше рівняння має два корені. І ми їх уже знайшли. Відповідь? C дорівнює 150, x1 – 10, а x2 – 15. Задача розв'язана. Ще одна задача має таке формулювання. Корені x1 і x2 рівняння x квадрат мінус 3x плюс m дорівнює 0 задовольняють умову 3x1 мінус 4x2 дорівнює 37. Знайти корені та значення m. Запишемо наше рівняння. X квадрат мінус 3x плюс m дорівнює 0. І умову, яку задовольняють корені. 3х1 відняти 4х2 дорівнює 37. До цієї умови допишемо умову із теореми Вієта. А саме, сума коренів квадратного рівняння дорівнює мінус b поділити на a. Тобто, в нашому випадку, дорівнює 3. Розв'яжемо систему із двох отриманих рівнянь. Для цього помножимо друге рівняння на 4 і отримаємо таке. 3х1 мінус 4х2 дорівнює 37. 4х1 плюс 4х2 дорівнює 12. Тепер скористаємось методом додавання. Додамо до першого рівняння друге. Будемо мати 3х1 додати 4х1 – це 7х1.
мінус 4х2, додати 4х2. Вирази, які взаємно знищуються. Отже, нічого не пишемо. В правій частині додаємо 37 та 12. Отримуємо 49. Замість другого рівняння запишемо те, яке було спочатку. Х1 плюс х2 дорівнює 3. Тоді поділимо ліву і праву частину першого рівняння на 7. Будемо мати х1 дорівнює 7. А з другого рівняння виразимо х2. Для цього перенесемо х1 в праву частину. Отже, х2 дорівнює 3 мінус х1 або 3 мінус 7, тобто мінус 4. Отже, х1 дорівнює 7, х2 дорівнює мінус 4. Для того, щоб знайти коефіцієнт m, можна скористатись другою умовою із теореми Вієта. Тоді, за теоремою Вієта, будемо мати, що коефіцієнт m, поділений на старший член, тобто на одиничку, буде дорівнювати добутку отриманих коренів. Отже, m дорівнює 7 помножити на мінус 4 і дорівнює мінус 28. Для впевненості, що ми все зробили правильно, перевіримо, чи дискримінант отриманого рівняння дійсно буде додатним. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат, тобто мінус 3 у квадраті, відняти 4, помножити на старший коефіцієнт, який є одиницею, і на вільний член. Мінус 28. Тобто 9, а далі мінус на мінус дасть плюс. Плюс 4 помножити на 28 буде дорівнювати 112. 121 більше нуля. Отже, наше рівняння дійсно має корені. Відповідь. Х1 дорівнює 7, х2 мінус 4, а коефіцієнт m відповідає значенню мінус 28. На цьому задача розв'язана. Ще одна задача формулюється так. Х1 і х2 – корені рівняння х² мінус 7х мінус 3 дорівнює нулю. Не розв'язуючи рівняння, знайти значення виразу. Перше – х1 в кубі плюс х2 в кубі. І друге – х1 мінус х2 у квадраті. Запишемо наше рівняння. Х² мінус 7х мінус 3 дорівнює нулю. І для цього рівняння випишемо умови з теореми Вієта. Сума коренів цього рівняння, х1 плюс х2, буде становити мінус мінус 7. А їх добуток мінус 3. Тобто х1 плюс х2 дорівнює 7. Х1, х2 мінус 3. Тепер розглянемо вирази, які нам потрібно обчислити. Х1 в кубі додати х2 в кубі. Це сума кубів.
яку можна розкласти на множники, скориставшись формулою скороченого множення. Це буде добуток x1 плюс x2 на неповний квадрат різниці. Тобто x1 квадрат мінус x1 x2 плюс x2 квадрат. Тобто маємо перший множник x1 плюс x2. З умови теореми Вієта ми вже знаємо, що він дорівнює 7. Замінивши, будемо мати 7 помножити на x1 квадрат мінус x1 x2 плюс x2 квадрат. Для того, щоб спростити цей вираз, додамо та віднімемо всередині дужок подвоєний добуток x1 квадрат додати 2 x1, x2, додати x2 квадрат, відняти 2 x1, x2 і відняти ще x1, x2. Дивіться, x1 квадрат та x2 квадрат залишились там, де й були. Для того, щоб згорнути формулу квадрат суми, ми додали 2x1, x2. І з метою того, щоб не змінювати значення виразу, що записане у дужках, одночасно його відняли. Потім дописали залишок мінус x1, x2. Таким чином отримаємо вираз 7 помножити на x1 плюс x2 у квадраті, а це вираз, який отримується, якщо згорнути формулу квадрат суми з перших трьох доданків у дужках. І ще мінус 3 x1, x2. Тобто 7. x1 додати x2 дорівнює 7, тому далі будемо мати 7 у квадраті, відняти 3, помножити на добуток, який становить мінус 3. Сім помножити на 49 плюс 9. Або 7 на 58. Результатом такого множення буде значення 406. Другий вираз, який потрібно обчислити, це x1 мінус x2 у квадраті. Розкриємо дужки. Будемо мати x1 квадрат мінус 2x1 x2 плюс x2 квадрат. Для того, щоб обчислити цей вираз, потрібно виділити вираз, який містить суму наших коренів. А отже, замість мінус 2х1, х2 має стояти плюс 2х1, х2. Додамо та віднімемо це значення. Х1 квадрат додати 2х1, х2 додати х2 квадрат відняти 2х1, х2 і відняти ще 2х1, х2. Дорівнює х1 додати х2 у квадраті мінус 4х1, х2. Або ж після підстановки це буде 7 у квадраті відняти 4 помножити на мінус 3. 49 плюс 12, 61. Задачу розв'язано. Остання на сьогодні задача виглядатиме так. При яких значеннях параметра А сума квадратів коренів рівняння х квадрат мінус 4х плюс А дорівнює 0 дорівнює 12
або 6. Запишемо наше рівняння x квадрат мінус 4x плюс a дорівнює 0. І для нього випишемо умову теореми Вієта. x1 плюс x2 дорівнює 4, x1, x2 дорівнює a. Після цього нам сказано, що ми маємо обчислити суму квадратів коренів. Тобто вираз x1 у квадраті плюс x2 у квадраті. Для цього додамо та віднімемо подвоєний добуток коренів. x1 квадрат додати 2x1, x2 плюс x2 квадрат відняти 2x1, x2. Перші три доданки згорнемо у формулу квадрата суми. x1 плюс x2 у квадраті мінус 2x1, x2. З теореми Вієта x1 плюс x2 дорівнює 4, а отже це буде 4 квадрат мінус 2 помножити на а. Перше припущення, яке ми робили, це те, що сума квадратів коренів дорівнює 12. Отже, запишемо 16 мінус 2а дорівнює 12. Тоді 2а дорівнює 4 і а дорівнює 2. Перевіримо дискримінант нашого рівняння. Він буде дорівнювати мінус 4 у квадраті, мінус 4 помножити на 1, помножити на 2. 16 мінус 8 дорівнює 8, більше 0. А отже, це рівняння має корені. Друге припущення про те, що сума квадратів коренів дорівнює 6. Тоді 16 мінус 2а дорівнює 6. Звідси 2а дорівнює 10 і а дорівнює 5. Обчисливши дискримінант, отримаємо мінус 4 у квадраті відняти 4 помножити на 1 помножити на 5. Або 16 мінус 20, тобто мінус 4. Оскільки дискримінант вийшов від'ємним, то при значенні а дорівнює 5 рівняння не буде мати дійсних коренів. А отже, значення а дорівнює 5 стороннє. Відповідь. Перше. А дорівнює 2. Друге. Немає таких а. Задачу розв'язано. Здається, пролунав дзвоник, і нам час відпочивати. Розв'язуйте задачі і складайте рівняння. Чим складніше, тим цікавіше.